Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Мене звуть Яна Шершун, і я вже готова ознайомити вас з головними подіями суботи 21 квітня. Нині говоримо про таке. Навчались. Показовий день цивільного захисту. Без води. Тривають ремонтні роботи. Нагородили кращих. Подяки від ОДА. Почуй світ. Благодійна акція. Лемківська садиба. Побут і звичаї етногрупи. Популяція диких тварин. Копитні на Берегівщині. Розслідування вбивства 15-річного школяра в Нижній Апші перебуває на постійному контролі в прокуратурі. Про це йдеться на сайті прокуратури Закарпатської області. Нагадаємо, 14 березня неповнолітній житель села з особливою жорстокістю, нанісши 28 ножових ударів, вбив свого однолітка. Жителі Нижньої Апші кажуть, що підозрюваних як мінімум двоє. Проте у справі фігурує лише один. Та й того відпустили під домашній арешт, що й викликало нещодавню хвилю обурення, коли селяни перекрили трасу Мукачево-Рогатин. Наразі слідчим суддею надано дозвіл на направлення підозрюваного до психіатричної лікарні для проведення стаціонарної комплексної судової психолого-психіатричної експертизи. Проте перебуває він в Ужгородській центральній міській клінічній лікарні через нібито погане самопочуття. Це нашим журналістам підтвердив у телефонній розмові і головний лікар медустанови. Прокоментувала ситуацію і речник Нацполіції. Підозрюваний у вчиненні вбивства житель Нижньої Апші, дійсно на даний момент зараз перебуває на лікуванні. Це не є порушенням його домашнього арешту, оскільки він перебуває під контролем все одно правоохоронців. І поліція знає, де він знаходиться. Тобто в такому випадку це не є порушенням, навіть якби він перебував під вартою, то все одно він має право на те, щоб звернутися до допомоги медиків. На наступному судовому засіданні, яке призначено на 23 квітня 2018 року, прокуратура вимагатиме обрати підозрюваному у резонансному вбивстві в селі Нижня Апша Тячівського району запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За минулу добу проросійські найманці 36 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників на Донбасі. Як звітує прес-центр штабу АТО, бойовики продовжують грубо порушувати Мінські угоди, застосовуючи заборонену зброю. Зокрема, на Донецькому напрямку із Граді вони обстріляли позиції ЗСУ неподалік від Лебединського, випустивши по українських укріпленнях 40 реактивних снарядів. Найманці не припиняли використовувати і снайперську зброю. Внаслідок ворожого вогню один український воїн загинув, ще один захисник зазнав поранень. Через війну на території тимчасово окупованого Донбасу загинуло понад 2,5 тисячі осіб, більше 9 тисяч отримали поранення. Про це повідомили в управлінні ООН з координації гуманітарних питань. Кількість загиблих збільшується майже кожного дня, наголосили в управлінні. За словами координатора ООН в Україні та постійного представника ООН Ніла Вокера, через конфлікт в Україні близько 5 мільйонів осіб опинилися у важкій гуманітарній ситуації. Державний департамент США провів дослідження, яке підтвердило, що в Україні продовжують спостерігатися порушення прав людини, зловживання, пов'язані з корупцією серед посадовців та цензура. Про це йдеться у доповіді Держдепу США з питань правозахисної діяльності за підсумками 2017 року. У доповіді йдеться, що найбільш суттєвими проблемами щодо прав людини є позазаконні страти, катування та політично мотивовані зникнення в окупованих районах Донбасу. Згадуються також небезпечні для життя умови у в'язницях та місцях затримання, свавільні арешти і затримання, обмеження пересування і надання гуманітарної допомоги в регіоні та відсутність незалежних судів. З-поміж основних зловживань в Україні називають широкомасштабну корупцію на урядовому рівні, цензуру, блокування вебсайтів, нездатність уряду притягнути до відповідальності винуватців насильств проти журналістів та активістів боротьби з корупцією, а також насильство проти етнічних меншин та осіб ЛГБТ-спільноти. У звіті також згадується, що уряд не вживає належних заходів для переслідування або покарання більшості посадовців-корупціонерів, які залишаються непокараними.
Голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко провела зустріч із послом Італії Давіде Ла Чечілія. Сторони обговорили політичну та соціально-економічну ситуацію в нашій державі та питання співробітництва між Італією та Україною. Посла цікавила ситуація зі створенням антикорупційного суду та зі скасуванням е-декларування для громадських організацій. Юлія Тимошенко наголосила, що «Батьківщина» підтримує створення антикорупційного суду та повідомила, що її політична сила внесла до Верховної Ради України відповідний законопроект. Проект з усіма правками, які вимагала Венеціанська комісія. Вона також заявила про важливість скасування е-декларування для громадських організацій. Йшлося також про ситуацію на сході нашої держави та питання, пов'язані з анексією Криму. У зв'язку з цим лідер партії подякувала ЄС за підтримку та наголосила на необхідності продовжувати політику санкцій проти країни-агресора Росії. На Міжгірщині через жахливий стан траси регіонального значення на відрізку шляху від села Торунь до села Сойми Міжгірського району скасовано ряд автобусних рейсів. Станом на 19 квітня у Міжгірському районі скасовано рейси Київ-Хуст, Солотвино-Львів, Івано-Франківськ-Ужгород, Торунь-Міжгір'я-Лопушне-Міжгір'я. З 1 травня з маршрутів можуть зійти автобуси Присліп-Міжгір'я та Тячів-Львів. Все, на що спромоглася влада, це залатати ями на дорозі глиною. Про це повідомив місцевий активіст Анатолій Феденишинець. В Ужгороді рятувальники провели для школярів показовий день цивільного захисту. Рятували дітей від пожежі, вибуху та навчали, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Моя колега Мар'яна Мартин продовжить. Правилам пожежної безпеки та відповідним діям під час виникнення надзвичайної ситуації навчали учнів Ужгородської ЗОШ номер 12 рятувальники. Спочатку розповіли усно, а згодом продемонстрували основні засоби дій і на практиці. Рятувальником, а також групою рятувальників. Такі рятувальні роботи можуть проводитися з любої висоти за допомогою, як я вже говорив, альпіністського спорядження та рятувальних косинок. Головна мета Дня цивільного захисту – удосконалення учнями знань та практичних навичок щодо дій в умовах екстремальних ситуацій, розповідають рятувальники. Починаючи вже з 8 години ранку, у даному закладі відбувалися різні заходи, приурочені навчанню підростаючого покоління правил безпечної поведінки у різноманітних надзвичайних ситуаціях і у буденному житті. Як себе вести під час пожежі, як себе вести під час вибуху, як себе вести під час розливу хімічної речовини. Школярі також дізналися про правила поведінки під час відпочинку в лісі, що робити у разі виявлення вибухових пристроїв, ознайомилися із правилами поведінки на водоймах. Працівники кінологічного центру у свою чергу продемонстрували, як задіють у надзвичайних ситуаціях службових собак. Поступила інформація про замінування навчального закладу. Нам було проведено пошук людини, яка залишилася в приміщенні. Дитину було знайдено буквально за одну хвилину і було її евакуйовано. До практичних заходів також долучилися і рятувальники гірської пошуково-рятувальної частини, котрі проводили евакуацію дітей з покрівлі навчального закладу. Варто додати, подібні заходи рятувальники відпрацьовують систематично, аби бути напоготові навіть у екстремальних ситуаціях. На першотравневій набережній Мукачеві напроти житлових будинків поруч з майданчиками, де граються діти, був здійснений підпал сухих гілок, трави, сміття, яке було нанесено водою вже вдруге цього тижня. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє місцева жителька Олеся Габовда. Жінка наголошує на необхідності прибрати сміття. По-перше, це порушує правила благоустрою, про які останнім часом дуже дбає Мукачівська міська рада. А по-друге, туди лізуть діти, а їхня цікавість іноді призводить до фатальних наслідків. Хотілося б наголосити, що на Закарпатті все ще зберігається підвищена пожежна небезпека. Окрім того, спалення сухостою та сміття заборонено законодавством. Без води в кранах залишили жителі вулиці Кошута. Ще на початку тижня тут прорвало водопровідну мережу. Виправити ситуацію у водоканалі пообіцяли вже у найближчі дні. Кажуть, невелика затримка склалась через відсутність необхідних нестандартних деталей, які довелось замовляти. Та це не єдина проблема, що турбує абонентів. Перерита дорога – не єдина проблема, що турбує жителів вулиці Кошута. Майже тиждень у кількох будинках з кранів ні краплини. Те фонтаном вибила вода ще в понеділок. Люди зараз прийшли, да, водоканал почали робити, але труби такі цурові, що треба їх заміняти. Люди розуміють, прорвало водопровідну мережу, потрібна заміна. Однак чому ремонтники не поспішають виконувати роботи – питання.
понедельник утром прорвало трубу. Они сразу пришли. Они ее раскопали, поставили бомбаж в это, ну, хомуты на трубу. Только включили воду, пошла другая дырка. Еще в это самое, так где-то дошли, это самое, где-то 7 бомбажей ставить. Тих абонентів, що залишились без води, водоканал забезпечив привозною. Однак скарг від жителів вулиці вистачає і далі. Копають, копають, ніяк. І вода йде мутна, кран відкриваємо, до нас йде вода, а до сусідів, по-моєму, не йде. За воду піднімати можна, це саме ціни, а люди привозять її з родників воду, тому що пити її не можна. Труби як і зверху, це саме з дирками, так і внутрі, знизу. Вся глина йде туди. У нас кожен рік одна і та сама проблема. У нас проривається труба, тече вода, тече грязна вода. Оце лишили вже тиждень розрито, 3 дні ціла вулиця була без води. З понеділка дощі, і у нас знову ми чекаємо, щоб потече отака грязь цілою вулицею. Чому останнім часом прориви в мережі почастішали, пояснює директор ММКП «Мукачів водоканал». При переході на цілодобове водопостачання по місту Мукачеву стаються ситуації, коли ми подаємо трошки більший тиск, моніторимо наші мережі, як воно буде працювати при цілодобовому водопостачанні з нормальним тиском. І виявляються деякі місця, де в нас є труби, які вже старі, прохудилися. Одним із цих варіантів є в нас на прошлому тижні. У нас була така ситуація, що 7 витоків одночасно по місту. Стосовно вулиці Кошута, невелика затримка склалась через відсутність необхідних нестандартних деталей, які довелось замовляти. По вулиці Кошута нами було зроблено, кожен день ставилися муфти, хомути ремонтні, але ми прийняли рішення, що то нема змісту робити. Відкопали всю мережу, де вона проходилася, тому ми можемо наблюдати на вулиці Кошута по черговій ямі. Прийнято рішення замінити ділянку довжиною 80 метрів на поліетиленову. Для того, щоб її якісно зробити, прийшлося замовляти деталі нестандартні, тому що це труба не стандартного діаметру 273. Вже через кілька днів необхідні деталі отримують, тож проведуть відповідні роботи. Планують вирішити і проблему, через яку з кранів інколи тече брудна вода. При заміні води відриваються частини прилипших до труб старих наростів, які потім заганяються. Значить, які дії водоканалу? Ми сьогодні прийняли програму, яку будемо ще коригувати, правда, але вона буде заключатися в чому? Додаткове промивання починаємо з промивання всіх резервуарів по місту Мукачеву. У нас є 9 водозаборів. Тож у водоканалі просять абонентів з розумінням поставитись до тимчасових незручностей. ММКП «Мукачев водоканал» 24 квітня буде проводити позапланове промивання резервуарів чистої води та мереж водозабору «Севастопольський» з 9 до 18 години. У зв'язку з цим буде припинено водопостачання вулиць, які відносяться до цього водозабору. Вода буде підвозитися спеціальним транспортом водоканалу згідно графіку, оприлюдненого на сторінці організації у Фейсбуці в понеділок, 23 квітня. Після запуску води у мережу можлива короткочасна подача мутної води. Містян просять поставитися з порозумінням до проведення робіт. Прикордонники Мукачівського загону на кордоні з Румунією попередили чергову спробу переміщення контрабандного тютюну. Під час патрулювання прикордонний наряд відділу «Ділове» помітив групу осіб із пакунками, які швидко рухались у бік кордону. Помітивши патруль, невідомі покидали пакунки та втекли. Наразі тривають оперативно-розшукові заходи зі встановленням осіб, причетних до незаконної оборудки. 20 квітня голова облдержадміністрації Геннадій Москаль вручив нагороди закарпатцям, відзначеним на державному рівні. Також деякі закарпатці отримали з рук керівника краю найвищу нагороду ОДА за заслуги перед Закарпаттям та почесні грамоти облдержадміністрації. Як це відбувалось? Далі у сюжеті. В облдержадміністрації закарпатці відзначили найвищими президентськими та обласними нагородами. Почесну місію у святковій атмосфері виконав Геннадій Москаль. Це оцінка держави, оцінка обласної державної адміністрації того вкладу, яка внесла конкретна людина в розбудову України, в розбудову області. Ви бачите, тут люди різних
професії, і хірурги, і електрики, і громадські організації, і спортивні. Пані Галина вже 20 років працює у сфері культури на Закарпатті. Хоча вона сама родом із Львівщини, Геннадій Москаль назвав жінку найкультурнішою людиною нашого краю. Завжди всі говорили, що тут ти, напевно, народилась бути працівником культури. І так воно і сталося, я все життя пропрацювала, я себе не уявляю в іншій сфері. Геннадій Москаль вручив також найвищі відзнаки обласної державної адміністрації за заслуги перед Закарпаттям. Нагороду, яку неофіційно називають «Золотий ведмедик», отримав і заступник генерального директора, технічний директор приватного акціонерного товариства «ПрАТ Обленерго». Відповідно до указу президента України, за вагомі трудові досягнення та багаторічну сумлінну працю орденом княгині Ольги другого ступеня нагородили Оксану Ганич, почесного голову Закарпатської обласної управи Союзу українок. На Міжгірщині пройшла акція «Зроби Міжгірщину чистішою». Світлини заходу на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднив голова Міжгірської районної ради Василь Щур. Великі площі, які засмічувались роками окремою категорією населення, яке не думає про чистоту та екологію нашого краю, були очищені учнями та педагогами міжгірських шкіл, а також колективами Міжгірської селищної та районної рад. Вже більше 10 років поспіль лісівники України проводять акцію «Майбутнє лісу у твоїх руках». Так цими днями голова Тячівської РДА Василь Дем'янчук, заступник голови районної ради Ігор Грабель, учні Тересвянської загальноосвітньої школи, філії Тячівського професійного ліцею, представники громадських організацій та Карпатського біосферного заповідника взяли участь у ініційованому Тячівським лісгоспом заході. На площі 0,8 гектарів було висаджено чимало саджанців дуба, ялини, явора та ясеня. Посадковий матеріал тячівські лісівники виростили на власному розсаднику, а частину отримали від колег з Брустурянського лісгоспу. У Хусті пройшов міський фінальний етап 13-ї за рахунком акції Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» під гаслом «Почуй світ», у якому взяла участь майже сотня тутешніх студентів-волонтерів. 17 тисяч гривень – саме таку суму вдалося зібрати завдяки спільним зусиллям всіх, хто долучився до благодійної акції. Тему продовжить моя колега. Вже вкотре студенти Хуста об'єдналися, згуртувалися навколо благодійної акції. Цього разу волонтери прагнуть допомогти слабочуючим дітям. Місцем локації знову ж таки стало середмістя Хуста. 13-та акція Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» під гаслом «Почуй світ» триває з 2 по 22 квітня. У Хусті відбувся міський фінальний етап, в якому взяла участь майже сотня тутешніх студентів-волонтерів. У 2006 році в Україні було засновано благодійний фонд «Серце від серця», починаючи відлік. На сьогодні ми маємо вже 13-ту акцію всеукраїнську. Хуст завжди активно бере участь. Сьогоднішня акція спланована для збору коштів благодійної допомоги на придбання дитячого обладнання для обласної лікарні для дітей із вадами слуху. «Серце до серця» – це акція, яка об'єднує добрих, небайдужих людей, добрих серцем людей, адже неважливо допомога в словах, а насправді. І ми дуже сподіваємося, що саме сьогодні ми цим докажемо, вона молодь, студентська молодь, докаже, що вона активна і вміє прийти на допомогу. Аби люди сходились і цікавились благочинною подією, молодь вирішила провести просто небо і розважальну програму. На засіданні студентської ради ми вирішили під управлінням культури, молоді, спорту Хуської міської ради організувати концертну програму, щоб більше залучити людей, містян. Дуже сподіваємося, що в нас залучаться члени виконавчого комітету, депутати міської ради. Нам вдасться допомогти діткам, які цього потребують. Волонтери ходили вулицями, тримаючи в руках спеціальні скриньки для пожертви, аби зібрати для слабочуючих дітей якомога більше грошей. Долучилась за те, що якось поклик душі, можна сказати, і допомога людям це просто не можна передати словами це все відчуття. Це треба спробувати і один раз, а потім вже потім ще і ще. Дуже вдячні жителям Хуста, що підтримали нас. Невеликі внески, але це все ж таки важливо. Кожна копійка для кожної дитинки – це щось важливе. Мені просто подобається дарувати людям тепло, і мені приємно, що вони насолоджувалися танцем, і що вони приймали участь у «Серці до серця», допомагали діткам. Я долучилася до цієї акції, тому що мені подобається допомагати людям похилого віку. Мені подобається дарувати людям тепло і усмішку за допомогою цього. В коледжі ми зібрали 1046 гривень. Також за допомогою
вимогою того, що ми медсестри, ми проводимо акцію в центрі міста тим, що громадянам Хуста міряємо артеріальний тиск. Добра справа «Просто небо» впродовж дня залучила до благодійності небайдужих хустян та гостей міста. Дізнатись про історію, побут та звичаї однієї з етнографічних груп українського населення лемків туристи мають нагоду в етнографічному музеї «Лемківська садиба». Почули лемківських пісень, скуштували їхніх страв, а також відчули автентичний побут, який передає сама хата-музей і наші журналісти. Районний етнографічний музей «Лемківська садиба», що знаходиться на території Перечинської об'єднаної територіальної громади в селі Заріччево, створений в 1985 році. Як розповідає його куратор, за цей час музей здобув неабияку популярність, як серед закарпатців, так і іноземних гостей. Часто сюди навідуються із науковою метою. Часто приходять відвідувачі, приходять екскурсії, а приходять і поодинокі туристи. Люди збираються по троє, по четверо, люди, які цінують тут. Багато приїжджає науковців, багато наукових робіт пишуть. Зараз були дві дівчата із Лежайського повіту, із Польщі, писали побут, речі дома, описували речі домашнього вжитку наші лемківські. Музей – це автентична лемківська оселя, яка була збудована в 1902 році. Розташована вона на пагорбі, оскільки в давнину люди намагалися вберегти своє господарство від раптових паводків, тому селилися вище від річок. На відміну від експонатів краєзнавчого музею, лемківська садиба унікальна тим, що практично не змінилася. Це автентична хата. Її як поставили на глину, так вона стоїть. Вона не стоїть на цокольній основі. А ці вже хати і в обласному музеї. І я, наприклад, у Львові була, у Києві по цих скансенцях. І ці вже хати поставлені на цокольну основу. А це глиняна долівка, така, як має бути. І я знаю, після цього ремонту, що ми зараз зробили, я думаю, що вона ще років 20 повинна простояти. Наразі музей переживає не найкращі часи. Фінансування для утримання садиби недостатнє. Тож місцеві ентузіасти та працівники музею намагаються власними силами підтримувати музей. Виправити ситуацію прагнуть і в Перечинській об'єднаній територіальній громаді, яка має на меті взяти музей на баланс від районної адміністрації з подальшою можливістю передачі його обласному управлінню культури. Лемківська садиба буде передана із балансу відділу культури Перечинської державної адміністрації на баланс Перечинської міської ради з подальшою передачею її в краєзнавчий музей міста Ужгород, тобто на управління відділу культури. Вони хочуть його забрати, і я думаю, що подальше фінансово його так розвиток буде більш дієвий, бо будуть там займатися якби і професіонали тої справи музейної, і відділ культури області, і управління культури, я думаю, більше буде виділяти коштів. Кажуть, в такий спосіб намагатимуться дати нове життя садибі, маючи сподівання на задовільне фінансування. Олені благородні, козулі та лані європейські. Цих тварин можна побачити на території Берегівського лісгоспу, зокрема в лісомисливському лісництві імені Маурера. Оскільки популяція копитних тут досить висока, їх доводиться підгодовувати. Окрім підгодівлі, тут проводять їхній облік та здійснюють охорону. Більше про життя диких тварин дивіться далі. Якщо триматись разом, вижити в дикій природі набагато простіше. Цим керуються і копитні. Стратегію оборони вони будують за принципом «чим більше очей, тим простіше помітити ворога». А от своє стадо вони формують за різним принципом, залежно від пори року. В залежності від пори року вони, вони у такий от весняний період, самці окремо, а самочки з молодняком тримаються окремо, як лань, так і олень благородний. Восени в період гону, вересень-жовтень місяць, молодняк відділяється, а самки тоді знаходяться в компанії самців. От потім з часом знову розділяються стада, і знову молодняк із самками, самці окремо. Зараз якраз весняний період, і вони отримують вітамін D від сонця і другі вітаміни від зеленої травички молодої. Зустріти копитних та за ними поспостерігати можна на відтворюючих ділянках лісомисливських господарств. На відтворюючій ділянці підійти до диких тварин можна практично впритул. Тут вони не надто полохливі, втім досить обережні. Тому рухатись краще тихо та повільно. Щойно тварина почує, що хтось наближається, усі одночасно зриваються з місця і тікають на безпечну відстань. Втім, зараз цим тваринам нічого не загрожує. Навпаки, тут їх охороняють та підгодовують. Дають копитним переважно кукурудзу, овес, пшеницю, інколи балують яблуками та капустою. Не забувають і про вітамінні добавки, а також сіль.
Підгодовуємо копитних у зв'язку з тим, що їх чисельність тут значно більше, як вони у дикій природі. І тому їм не вистачає тут природного корму, їх треба обов'язково підкормити. Тих, хто їх годує, доглядає, то вони ближче до себе підпускають. Єгері можуть кормити деяких особин з рук. Навіть є таке. Є вони ж дикі. Все рівно вони є дикі тварини, все рівно є небезпечні. На території лісництва нараховують близько 140 голів лані європейської, 30 голів оленя благородного та близько сотні голів козулі. Такі дані обліку диких тварин, які час від часу проводять на відтворюючих ділянках. А от популяція кабана впала до нуля. Це пов'язано з африканською чумою свиней. Частково тварини були відстріляні, частково загинули від інфекції. Втім, за певний період популяція має відновитися. Через 2-3 роки територія заселяється, як правило, здоровими особинами з сусідніх угідь. Або завозиться. Поки що про то мова не йдеться, бо треба 2-3 роки, щоб територія була вільна від вірус. Може знаходитися в морозі, в копченому вигляді і в будь-якому іншому вигляді 6 місяців. Наразі ж, за даними обліку, на території лісництва можна також зустріти зайців, лисиць, бурсуків та навіть кота лісового. Наразі у мене все, а вже завтра у підсумковому випуску програми «7 днів» ви дізнаєтесь про таке. Перекрили дорогу з вимогою правосуддя. Справедливість має перемогти. Мітингують та вимагають об'єднання. Емоційна децентралізація. Робити робили, а потім переробили. Ремонтують нещодавно оновлені дороги. Ще більше новин ви знайдете на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Для вас працювала Яна Шершун. Я бажаю вам гарних вихідних. Побачимось.